Боротись не переставав, хто у підпіллі гнав горілку і добрим людям наливав. У буремні роки він зброї не склав, за свободу й щастя удари прийняв, небезпеці в очі мужньо дивився, палачам проклятим не коривсь. Поважав Кіндрата старий, молодий, бо ж на допомогу приходив завжди. Він свому народу вірно служив і героя люд простий любив. Підпільник Кіндрат, підпільник Кіндрат, в надійному місці сховав автомат. Підпільник Кіндрат, підпільник Кіндрат, в надійному місці сховав автомат. Самогонний агрегат, самогонний